У Луцьку відбулося святкове відкриття нового навчального року Волинського національного університету імені Лесі Українки. Цього року до Волинського вишу прийшли навчатися аж 1326 студентів-новачків, а це більше, ніж минулого року. Як вітали новообраних студентів і першокурсників з початком навчання, бачили наші журналісти. Мантії, кульки, музика та привітання. Сьогодні на стадіоні Волинського національного університету імені Лесі Українки відбулася офіційна посвята першокурсників. Студенти йдуть в університет, мають радуватися і улибатися. Це дуже велике свято для мене, це дуже великі переживання і дуже велика радість одночасно. Перша у Волинському виші цього року навчатимуться студенти на факультеті медицини. Тетяна – одна з них. Мені дуже подобалася медицина, і батьки мене підтримували у цьому. Вони постійно казали, що іди на фармацевта, ти будеш працювати в аптеці, будеш стояти така гарненька в білому халатику, в білій шапочці. І мені це дійсно подобалось. Мені навіть образ цей просто такий чарівний, я не можу. Мені дуже подобається, що я тут навчатимуся. Анастасія вступила на факультет інформаційних технологій та математики за спеціальністю кібербезпека, яка з'явилася у Волинському виші нещодавно. Сподівається, знання, які здобуде тут, допоможуть у майбутньому. Я думаю, що знайду, по-перше, хорошу роботу. Тобто це може бути або якась приватна фірма, або державна типу Служби безпеки України. Ось, звичайно, там буду якось комбінувати, робити цей такий синтез знань математики, інформатики, взагалі всього, чому мене научать в цьому вузі. Однак нині у Волинському виші є проблема. Випускники шкіл, які склали успішно ЗНО та мають високий бал, їдуть на навчання до Києва, Львова або ж за кордон. А потім, здобувши вищу освіту, лишаються там працювати і вже не повертаються на Волинь. Ректор зазначив, що за останній рік в університеті багато чого змінилося. Відтепер виш буде випускати медиків. А ще в університеті призначили нового голову наглядової ради. Ним став нардеп від Луцька Ігор Палиця. Відповідно, ми звернулися до Міністерства освіти і науки України з пропозицією оновити наглядову раду університету і головою наглядової ради університету призначити Ігоря Петровича Палицю. Міністерство освіти розглянуло наше прохання, воно було законно, воно відображає наші прагнення з точки зору забезпечення якості освіти. Ми підписали меморандум із фондом Ігоря Петровича тільки разом і спеціальну програму, яка називається «Таланти розвиваємо на Волині». Анатолій Цьось зазначив, що цього року 50 найуспішніших першокурсників Волинського національного університету імені Лесі Українки отримуватимуть по 1500 гривень в якості стипендії від фонду Ігоря Палиці тільки разом. Про це університет і фонд домовилися, підписавши 24 липня меморандум про співпрацю. Отримуватимуть стипендію в розмірі 1500 гривень протягом кожного першого семестру, крім державної стипендії. Далі вже як залежить від того, наскільки студенти старанно будуть виконувати свої обов'язки і будуть чи не будуть мати стипендію. Це унікальний проєкт, і я щиро дякую Ігорю Петровичу за таку можливість мотивувати талановитих студентів. Анна Романчук, Дмитро Кудик для новин на часі.